Нехтуйте підготовкою. Журналісти взагалі люблять оце одразу щось зробити, швиденько. В розслідуваннях це просто повна дурість. Я зазвичай молодим журналістам кажу, от нікуди не біжи. От сядь, вивчи Google, а потім прочитай закони, які це регулюють, потім прочитай статті, які вже написані на цю тему, і тільки потім починай щось робити. Інколи підготовка дає фантастичні результати. Колись в нас було хороше розслідування про те, як уряд в розпал епідемії свинячого грипу купив Таміфлю по цінах 4 рази завищених. Це були тоді єдині ліки від свинячого грипу, їх тоді не вистачало. Тобто, якби їх купили по доступній ціні, ліків було б більше і людей би врятували більше. І ми зробили це розслідування дуже просто. Журналіст Саша Акіменко, він почав вивчати прес-релізи виробника La Roche, це виробник Tamiflu. І там було написано в червні, на сайті висів прес-реліз, що розвинуті, не дуже розвинуті країни, в тому числі Україна, можуть купувати за такою ціною. А наші купили через посередника у 4,5 рази більше. Тобто розслідування фактично було дуже простим. Воно одразу головна інформація лежала на поверхні. Просто, як часто буває з нами паразитами, журналістами, ми не звертали на неї увагу вчасно, коли треба було. Отже, підготовка, я думаю, що якщо в журналістиці підготовка – це половина успіху, то в розслідуваннях це інколи 75% успіху. І, звісно, ще страшенно важливо в розслідуванні вміти відмовлятися від сліду. Тобто, от будь-яка версія, вона має апріорі тобою визнаватися як можливо помилкова, навіть якщо вона тобі дуже подобається. У мене перше журналістське розслідування було про смерть мого вчителя журналістики Михайла Коломійця. Це була історія 2002 року, він зник, а потім його знайшли повішеним в лісу в глухому районі в Білорусі. І це були часи Гонгадзе, Кучми, ну, дуже темні часи. І ми, звісно, ні на секунду не сумнівалися, що це якісь злі сили вирішили вбити керівника одного з провідних інформаційних агентств, яке на той час було дуже незалежним у своїй редакційній політиці. І ми пішли по цьому сліду. А потім, коли ми в Білорусі переконалися, що ні, це він жив в цьому готелі перед тим, як повіситися, це він йшов до того лісу. Ну і взагалі там результати огляду тіла, до яких нам вдалося дістатися, теж свідчили, що це був він і, як мінімум, його туди не фізично, не живого не привозили. Да? Він сам туди дістався. Тоді ми почали шукати особисті версії і знайшли історію, пов'язану зі стосунками з жінкою. Що завжди може бути, правда, ну, в житті кожного. І ми майже повністю переконалися в цій версії, аж раптом в результаті там перевірок інших речей ми наштовхнулися, що незадовго до смерті він фактично втратив контроль над агенцією, яка була справою його життя і яка всіма вважалася, власне кажучи, його бізнесом. І коли ми почали розкопувати, ми зрозуміли, що контроль цей набув Укрсоцбанк, власність Валерія Хорошковського тодішня, а Хорошковський був партнером Коломійця у володінні агенцією і мав отримати всю частину фактично. А потім ми знайшли довгі і нічим ніяк незвичні дзвінки Коломійця з Хорошковським і з його партнером Володимиром Грановським в останні дні перед тим, як він виїхав в Білорусь. І ми зрозуміли, що це дуже-дуже пов'язані речі. Почали шукати в цьому напрямку, знайшли всі документи, і я досі переконаний, що Коломійць вбив себе сам, але саме через те, що через необережну політику власну і непорядність свого партнера він втратив справу свого життя, яку там поклав більшу частину своїх років. Да? Це справа називається «Українські новини». І оце мене навчило раз і назавжди, що відмовляйся від версій, будь готовим відмовитися від версій, по яким ти йдеш. І тоді у вас вийде журналістське розслідування. Це точно справа, якою треба займатися. Я взагалі вважаю, що скоро ніяка журналістика, окрім розслідувальної, цінуватися не будуть. І якщо ви думаєте, що ви зможете заробляти новинами або інтерв'ю,
то навіть не сподівайтеся, помрете з голоду, але про це я окремо розповім.